Салюти та петарди вже давно стали невід'ємним атрибутом Нового року. І якщо запуски фейерверків, як правило, у нас викликають захват, то чотирилапі часто від нього страждають. А наш обов'язок – піклуватись про них і, відповідно, допомагати справитись з їх страхом. Але перш ніж дізнатись, як саме, ми запитали власників собак, як вони діють в подібних ситуаціях. Ні, він в нас з дитинства салютів не боїться. Ми його навіть не привчали. Але є багато знайомих, в яких собаки дуже бояться вибухів. Одразу починають тікати або ховатись кудись. Вони, як правило, стараються не виходити в цей період з дому. Ні, він не боїться, бо ми його з рання, десь з місяців шести, водили на дресирування, і там тренери кидали ці петарди, і перші рази, да, він боявся. А потім вже, ну, там, тобто там під присмотром тренера, і ти можеш впливати на свою собаку, коли йому страшно. Собаку дійсно можна привчити до гучних звуків, в тому числі і салютів. Але робити це бажано змалечку, і в жодному разі не можна починати одразу з салютів або гучних петард. Це може призвести до сильних порушень психіки в тварини. Щелчки, клацання, якісь інші гучні звуки. І дивитись на реакцію собаки. Плеснули долонями і дивитись на реакцію тварини. Якщо вона спокійно себе веде, не реагує, похваліть. І так поступово збільшуємо гучність звуку. Якщо хвостатий починає лякатись чи насторожується, треба дати йому зрозуміти, що цей звук не несе для нього загрози. Показати долоні, якими плескали, чи підвести до місця, звідки линув звук, та дати детально з ним ознайомитись. У випадку, якщо ви не встигли привчити собаку, або він почав боятися салютів вже в дорослому віці, його все одно можна заспокоїти. Тут важливу роль відіграє реакція господаря. Коли хвостатий вперше показав, що йому лячно, власник повинен бути максимально спокійним. Собаку потрібно посадити біля себе та почати заспокоювати, гладити, розмовляти з ним, бажано також присісти з ним на один рівень. Коли собака трохи вгамується, треба відвести його з того місця, де він отримав переляк. Також можна спробувати відволікти увагу хвостатого на іграшку або смаколики. Окрім кінологічних методів, є також ветеринарні, а саме медикаментозні. Їх велика кількість, тож необхідна консультація лікаря. Вони є у таблетках, у капсулах, є нашийники, фумігатори, які можна вдома включати, як фумігатори від паразитів. І цей запах виділяється і заспокоює тварину. Є різні такі шприцеві дозатори, які накручуються згідно ваги тварини і задаються перорально. Самостійно підбирати медикаменти не рекомендується. Краще проконсультуватись з ветеринаром. Піклуйтесь про своїх улюбленців і пам'ятайте головне – під час свят в жодному разі не відпускайте свого чотирилапого з повідка.